Два золота, два срібла та три бронзи здобули чернівські військові на іграх нескорених. Змагання пройшли цими вихідними у Кривому Розі. Про це Суспільному розповів учасник збірної Владислав Шатіло. Ігри нескорених – це всеукраїнські змагання військовослужбовців, які отримали травми на війні. Олександр Дударєв отримав три бронзові з плавання і одно срібне з плавання. Я отримав золото і срібне з плавання також. І Сергій Довбиш – золоту з стрільби з лука. В плаванні виступало четверо, і в стрільбі з лука виступали всі. До речі, в 1/4 фіналу пройшло 4 чоловіки з нашої команди. Тобто добрий результат. В іграх у Кривому Розі взяли участь понад 90 ветеранів з усієї країни. Змагалися у двох дисциплінах – плаванні та стрільбі з лука. Чернігівщину на них представляли 6 спортсменів. 50 метрів плавання, здається, за 46 секунд чи щось таке, чи 41, вже не пам'ятаю, проплив. Це друге місце було. І 100 метрів проплив за 2:04, здається, це перше місце. Нагадаємо, у вересні цього року чернігівські ветерани у складі національної збірної представлятимуть Україну у змаганнях ігри воїнів у США.